урон. Офіційне представлення нового керівника голова облдержадміністрації Геннадій Москаль розпочав угорською мовою. Петрушко Іштван, Кіневерсте, Оберексасі Яроші, адміністраціо, Елхо Нікен, Вон Серенчим, Он от онок, онокнек, моїв бемутонні. Може бути? Кесане, кесане. Може бути, пане Тре? На тройку? Після чого перейшов до обговорення актуальних соціально-економічних питань району, фінансового стану, залучення інвестицій, розвитку туристичної галузі тощо. Та найгострішою для Бер'ївщини є проблема доріг. Оскільки бюджет району перевиконує свої надходження, тому керівник області просить ці кошти акумулювати на поточні ремонти дорожнього покриття району. Враховуючи перевиконання бюджету, подивитися, які кошти можна залучити до того, щоб перше дати їм трошки роботу розрахувати з зарплатою, а друге, щоб вони могли зробити ті дороги, які є сьогодні вкрай необхідні. Другого джерела з Києва до кінця року на дороги не буде ні копійки. Не залишити осторонь і питання забезпечення населення твердим паливом. До початку опалювального сезону керівникам освітніх установ необхідно заключити відповідні договори, аби взимку діти були в теплі, а населення, в свою чергу, має подбати про субсидії. Ну, на жаль, є такі, які не можуть отримати субсидію, ну, і не зможуть заплатити за газ. На жаль, така буде патова ситуація. Значить, про ніякі, я вже з керівництвом облгазу говорив, про ніякі відключення тут і мови не може йти, хай вони це забудуть і про це більше не говорять. Після представлення голови райдержадміністрації Геннадій Москаль відвідав Реформатську церкву, Закарпатський угорський педагогічний інститут імені Ференца Ракоці, обласний архів та ще кілька об'єктів. Нині Берегово може стати прикладом залучення іноземних коштів. Мова насамперед йде про Угорщину. Сусідня країна вклала і продовжує вкладати в місто великі гроші, і приклад угорського інституту, який відбудували з руїн, чи обласного архіву, реконструкція якого зараз триває. Промовисто свідчить, наскільки цінними для Закарпаття є партнерські стосунки з сусідніми країнами.